12.55. На територію скверу заїжджає техніка. Трактор ківшем зачерпує щебінь. Розпочинається процес засипання ям та вирівнювання ґрунту. Далі працівники підрядної організації мають привезти цемент та плитку. Наступний етап роботи – ландшафтний. Розбиття доріжок, а також їх узгодження з проєктантом. Аукціон на проведення реконструкції скверу «Миколаївський» оголосили 2 жовтня 2020 року. З пропозицією 14 мільйонів і майже 209 тисяч гривень перемогла фірма «Благоустрій НК», з якою і підписали договір 17 листопада. Одразу після підписання договору було підписано додаткову угоду номер 1 про зменшення суми договору під фактичне фінансування, яке мало місце на цей об'єкт. На Прозоро було спочатку сума 14 мільйонів, ми зменшилися приблизно на 500 тисяч гривень. До сьогоднішнього поновлення роботи кілька разів переривали. У сквері лежала розкидана плитка, якою гралися діти. У деяких місцях люди змушені були ходити по купам розкиданого щебеню. Виникло стихійне звалище. Будь-яка робота заважає. А взагалі хочеться, щоб вже було красиво, щоб доділили, а то почали, а доділати ніхто не доділує. Застроєно. Недобудовано. І те, що вже зробили, тільки погіршується. Нікуди не годиться. Роботи переривали з об'єктивних причин, говорить генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Благоустрій НК» Юрій Яковенко. Не було дозволу з ДАБІ. Не те, що дозволу, а якісь моменти були і призупинив ДАБІ. Не було технагляду, потім з'явився технагляд, у нього не та ліцензія була. І першочергово 9 місяців не платили. Минулого року почалися роботи, а виплат не було. Цього року сквер не здадуть до експлуатації, адже роботи фінансуються поступово, каже заступник начальника відділу кадрів та юридичного забезпечення міського департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. На 2021 рік виділили 5,5 мільйонів гривень. Відповідно, таку суму підрядник має засвоїти при виконанні робіт. Дедлайн – 15 вересня. У випадку, якщо до 15 вересня не буде виконана робота підрядною організацією, департамент буде мати можливість розглянути питання щодо розриву договору і виставлення штрафних санкцій підрядній організації. Кінцевий строк виконання робіт – 1 лютого 2022 року. На це при формуванні річного бюджету міськрада повинна запланувати 8 мільйонів гривень, додав Ігор Набатов. Володимир Степанов, Євген Сержук, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.